Ізмаїльська станція юних техніків знаходиться в тій же будівлі, що й палац дітей та юнацтва. Для школярів працюють секції – судно, авіа та автотрасового моделювання, радіотехніки, картингістів, інформатики, гончарства, цифрової фотографії і багато іншого. Нещодавно ми розповідали про єдину в області дитячу колективну радіостанцію, а сьогодні поговоримо про ще два напрями. Гурток гончарства почав свою роботу у 2013 році і відразу прийшовся до душі і хлопчикам, і дівчаткам. Та як може бути інакше, адже керує ним захоплена творча людина, член Національної спілки художників України Надія Ільїна. Ко мені приходять діти школьного віку і ходять два рази в тиждень, розвивають мелку пластику рук, розвивають своє творчество, фантазію. Иногда дети их перерисовывают, а иногда фантазируют сами, то есть сами выдумывают животных, рыб, насекомых. Благодаря их выдумке наши работы занимают первые места в выставках в Ізмаїлі, в області, в Києві. Однаково цікаво дітям створювати і маленькі іграшки, і цілі декоративні керамічні панно. А ще вони навчаються робити посуд, прикраси різних тварин, знайомляться з видами народної творчості. Зараз я роблю маленьку фігурку сови. Мені дуже подобається сюди ходити, тому що у мене виходить дуже красиві скульптури. Пока что я не занимала никакие призовые места, но планирую занимать их. Робота з глиною використовується не тільки для створення практичних і декоративних предметів, а й як один з видів арт-терапії, тобто корекції емоційного стану через процес творчості. Я ходжу на кружок гончарства і вже ходжу 2 роки. Ліплю всякі різні ігрушки і рисую. Мені дуже подобається тут працювати. Ну а для тих школярів, які захоплюються машинами, чекає гурток автотрасового моделювання. Його керівник Юрій Біловол з гордістю розповідає про перемоги ізмаїльської команди на обласних та всеукраїнських змаганнях. Наш кружок створений в 1985 році. Как направление автотрассового моделизма. Довольно-таки интересный вид технического творчества, технического спорта. Получил большое развитие во всем мире. Проводятся как соревнования на уровне городских, областных, зональных, всеукраинских. Также проводится ежегодно несколько матчевых встреч. Треба сказати, що автотраса створена руками Юрія Мойсеєвича і його вихованців. Вона краща в області і навіть була полігоном для проведення всеукраїнських змагань з автомодельного спорту. 7 ноября должны состояться соревнования в городе Киеве на в центре технической творчества «Сфера». Это будет Кубок Украины. Туда должны приехать более 10 команд. Это более 40 участников. Мы также ведем подготовку к этим соревнованиям. Побажаємо успіху ізмаїльській команді у таких престижних і непростих змаганнях. А двері СЮД завжди відкриті для допитливих молодих городян. І кожен з них знайде тут собі справу до душі. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабія ТВ.